Ютуб убиває телек, це міф. Це не міф. Ютуб перспективніший, як подача інформації. Але як технологічний процес, все рівно вони будуть брати все з телебачення. Телек – це не душно. Ну, блін. Чого ти пішов з телеком? Настав такий момент. Ютуб відкриває можливості для розвитку, а для нас це втрата цінних кадрів. Я б ніколи не пішов з плюсів, якби плюси хотіли розвивати напрям спорту. Спасибо, Ютуб, тобі. Як тільки це пройде, тогда, да, тогда телек, спортивний телек умре. Ми йдемо робити такий, знаєш, як застарілий геронтологічний проект. Бонджорно, це ютуб канал Трендець, і сьогодні ми робимо випуск про ютуб та телебачення. 12 років я працював на різних телевізійних каналах, і мій фундамент був закладений на 1+1 медіа, де я працював 8 років в найбільшій футбольній програмі України про футбол. Але останніх 2 роки я розвиваю ютуб канал Трендець, і це зовсім інший всесвіт. Хто зараз рулить футбольними відеомедіа в Україні? Ютуб чи телебачення? Давайте розберемося. Привіт. Ти, як ніхто, знаєш, що таке Ютуб і що таке ТБ, тому що ти є і там, і там. Розкажи, в чому відмінність і що крутіше, Ютуб чи ТБ? Головна відмінність, напевно, це аудиторія, тому що Ютуб більш молода аудиторія. І навіть, якщо подивитися якусь статистику, то блогер, який найбільше заробляє з реклами, це 8-річний хлопчик, який робить розпаковки іграшок. Це вже свідчить про те, що там молодша аудиторія. Ну, телебачення, воно, напевне, об'єднує більшу аудиторію, і все-таки там аудиторія є і велика, тому що телебачення існує. Ютуб убиває телек, це міф. Це не міф. Це не міф, але, знаєш, ми нещодавно подорожували, їздили в гори, в Карпати. Проїжджаєш, в деяких селах немає інтернету. І я думаю, та аудиторія, вона зосереджена на телебаченні. А коли в цих селах буде інтернет, в них з'явиться Ютуб, ця аудиторія перейде на Ютуб. І тому аудиторія Ютуб постійно збільшується. І я не виключаю того, що Ютуб в майбутньому переплюне телек. Навіть я людина, яка працює на телеку, і я дивлюсь Ютуб. Я можу дивитися програми, які виходять на телебаченні, але я дивлюся їх в зручний для мене час. Я не біжу, о, там, так, зараз такий час, біжу, треба включити телек, тому що там виходить якась моя програма. Я просто дивлюся на Ютуб цей самий випуск, коли мені зручно. Тут ваш офіс, правильно я розумію? Так. Да. Так, покажи, як виглядає офіс і телека, і Ютуба. Вони всі знаходяться, тобто дві редакції знаходяться от в одному приміщенні. Так. Да. Заходь. Перший раз екскурсію офісом. 2 кабінети про футбол і футбол хаб. Журналісти, які працюють на про футбол, вони так само працюють на футбол хаб. Тому у нас немає такого жорсткого розподілення редакції. У нас просто є стіна, але вона така чисто умовна. Ну що ти розказуєш? Слухай, це твоя рідна редакція. Я тут не був давно. 2 роки тут не був. З того часу нічого не змінилося. Привіт. Тобі як завжди сказати, що я думаю? Про мене? Привіт. Скільки чоловік працює на футбол хаб і на профутбол, як одна редакція? Двоє ведучих, 6 журналістів, я, 2 режисери монтажу, дизайнер, 5 операторів, адміністратор, керівник редакції, водій. Вали колись, скільки працює людей над випуском по футболу, це 50 людей, я пам'ятаю точно. Ну, це з технічним стафом. Так. От на ефір про футбол роблять 50 людей. А ти де твоє місце, де Ігоря? Ви тут? Напроти. Блін, я закрию, але це не я. Це не я. Як це не ти? Та це не я, це їм подарували на день народження, ну, типу, я взагалі не знаю. Так не показує, тобто там молода аудиторія, там запаси якісь, бачиш, якісь малі. Десятиріччя про футболу скоро буде, ми готуємось. Юрій Степанович, молодцом. Я поставила тут диван собі, щоб дивитися футбол. У мене, от, готуєш мій ефір, мій план, подарунок на сьогоднішній ефір з підписами. У нас редакція футбол-хаб. Дизайнер Діма у нас працює і на футбол-хаб, і на футбол. Димон! О, привіт! Здорово! Що там, як роботка? Ідіть! Красота! Тут наші монтажери. Привіт! Легенда монтажа. Кремдель до нас в гості завітав? Ну, звісно. Так, буде тобі шанс. Ми не чекали, але нічого, не було волі. Ну, редакція футбол-хабу, вони тут. Олександр Золотоморський.
Привіт. Конкуренція внутрішня є якась, футбол хаб, про футбол, як ділити між собою там контент? Я не знаю, може з'являється зараз. Завжди про футбол був в пріоритеті. Особливо, як Саша сказав, на даний момент, тому що ми перейшли на інший канал Уніан, і нам потрібно зараз покласти максимум зусиль для того, щоб і канал розвивати, і щоб нас дивилися на Уніані. Якось однаково. Привіт. А що там по фігурі? Що за сало там? Я дивлюсь, з бока. Реальний бекстейдж, так? Ну, щоб ви зрозуміли, так виглядає бекстейдж за 15 хвилин до початку запису програми та то таке. Така пожилая жінка, яка пытается віддатися хоч кому-то, але ніхто не бере, це так виглядає зі сторони. Господи Боже, остановіть його, пожалуйста. Я просто метафора. Все, кончаємо. Можливо, багато хто із вас не пам'ятає, но Михайло Співаковський – це один із тих журналістів, які були легендами в пресі, один із головних журналістів «Спорт-Експреса», який вже вмер, але Міша Співаковський перейшов в Ютуб. 120 гривень у мене є. Мало, ні, навіть не треба. Сергій Болотніков, він також був одним із найкрутіших головних редакторів в інтернеті, сайт «Трибуна», який ми всі дуже поважаємо, але також він зараз в Ютубі. Пацани, чому Ютуб? Не преса, не телек, не інтернет, не сайт. А чого ні? Давай чесно, нас просто на телек не взяли. Да. Коли ми починали, ми взагалі на Ютубі нічого такого не було, бо тільки футбол-хаб. Подумали, чому би ні, чому не говорити чесно про якісь важливі речі, тому що на футбол-хабі було багато контенту, але він був такий або розважальний, або огляди матчів. По суті, ми вирішили робити конкуренцію про футболу і великому футболу тільки в Ютубі. Так, скромніший формат, але чесніший. Пряміший. 50 тисяч у вас підписників, да. В Ютубі, в середньому до 50 тисяч переглядів, там плюс-мінус. Чи дозволяє ці цифри заробляти і бути в плюсі? Да, дозволяє абсолютно спокійно, краще, ніж я заробляв в пресі, але це не якісь величезні суми. Це дозволяє жити і думати навіть про розвиток каналу. Зараз я подарую другий дуже спорить з тобою, да? Да. Ні, на самом деле, да. Якщо брати середню зарплату журналіста в Україні, то, мені кажется, це однозначно вище середнього. Ти заробляєш більше, ніж «Спорт-Експрес» на Ютубі? Конечно. Ти більше, ніж на трибуні? Да. Що да. Вам треба для Ютуба? Скільки людей працює? Який бюджет? Скільки витратна частина у вас? Розкажіть про цифри. Студія, ну і хлопці нам допомагають там монтувати, знімати, от і все. У вас працює один оператор? Так. Да. І ще є наш звуковік, якого сьогодні нема. Звуковік? Так. Да. Це все на фрілансі, пацани, не в штаті у вас. І монтаж. 30. 30 тисяч гривень. За все, крім вашої зарплати, це витратна частина, то таке. Ну, плюс-мінус, я просто не рахував, ну, не став. Я забув формулювати. Там і хитра формулювати. Пресинг — це коли... Чекай. Спасибо. Садитесь, Болотника, два. Давай, вываливай уже свою кучу, времени мало. Телек, Ютуб. Что крутейше? Ну, он мне все время говорит, если я начинаю говорить нормальным поставленным голосом умные вещи, он говорит, ну перестань, ну мы же не на телеке, заканчивай, веди себя как придурок. Телек – це не трушно. Ну, блин, він пішов на канал футболу, його там загримували так, що я його стібав, що він на Ірину Білик схожий, розумієш? Ну і реально, він сидить, він не може усміхатися, в нього вже все, в нього тут кілограм цієї штукатурки на ньому. Ти говорить чоловік, який перед кожним випуском проводить 5 минут около зеркала. Ні, ну я чуть-чуть там собі цей. А ну, плюс оці всі, значить, студії, плюс оця вся якась така пафосність, плюс, значить, там в кадрі сидить 3 людини, а щоб вони говорили, просто сиділи і говорили, це мають обслуговувати 30 людей, да? Чи скільки, ти краще, напевно, знаєш. В нас все трушно, ми говоримо так само, як ми говоримо за пивом. От в цьому прикол. Добрий день!
Подумайте, за дві годинки до ефіру ось так студія виглядає. Ти розумієш, якби в нас універсальна студія. Це ж студія, туди багато проєктів в групі компанії 1+1, тут гроші пишуться, осача тут пишеться, тобто тут всі декорації. Звичайно, що кажу, кожного дня тут міняється, люди приходять, вони просто роблять нові абсолютно декорації під кожну програму. У нас одні декорації, у нас там одна заставка, у нас свої декорації. Бачите, включилося світло. Дякую дуже. Тобто це така універсальна історія. Кожного дня вона починається все з нуля. І що краще для тебе? Телек чи Ютуб? Ти хочеш сказати, що розвиватися треба в будь-якому напрямку. І якщо там знаєш, коли я там починав, я приїхав сюди в Київ в 2002 році, 18 років тому. То звичайно, що крім телебачення ніхто собі не уявляв. Ще інтернету половину людей не було. І всі люди тільки по телефону, що дзвонили через вісімку. Зараз це собі вже, ну, вже що хтось згадає, то це просто не мир. Мобільних телефонів не було. Просто світом править інформація. Хто володіє інформацією, хто її розуміє, хто вміє її обробити, її правильно опрацювати, то безперечно буде себе добре почувати, скажімо так. Чи немає відчуття от на телеку, що тут якийсь застой, а в Ютубі навпаки, от іде альтернативна така штука, яка росте? Ну, по-перше, я тобі хочу сказати, що я би не сказав, що на телебаченні пали рейтинги. Тобто є певна аудиторія, яка все рівно дивиться телебачення. Uh-huh. YouTube – це більше молода аудиторія. Тобто є певна своя стала аудиторія, яка нікуди не ділася. Вони не будуть заходити в YouTube, вони не будуть розвиватися. Безперечно, що ця аудиторія, напевне, вона там з кожним роком стає старшою, і потроху YouTube десь, напевне, виштовхне її. Але зараз, на сьогоднішній момент, я би не сказав, що там телебачення дуже сильно програє YouTube. В YouTube є одна, поки що не зовсім зрозуміла позиція, як заробляти на YouTube. Тобто, як конкретно монетизувати ту всю історію. Тобто, безперечно, що, от, наприклад, ми говоримо про футбол. Та? Футбольні клуби всі готові зайти в YouTube, тільки якщо це YouTube, готові платити їм ті гроші, які поки що на даному етапі платить телебачення, збираючи рекламу. От коли YouTube почне збирати так стільки реклами, скільки збирає телебачення, або побудує собі таку якусь історію, це прийде. Це безперечно прийде. YouTube, інший файлообмінник, немає значення. Ага. Коли вони просто вийдуть на той рівень, щоб отримувати такі гроші і монетизувати це так, щоб це було, ну, на рівні телебачення, то безперечно всі прийдуть туди. Я не ходжу там, наприклад, прямо так сидіти, да? Тут є така коморка, де ми знаходимося. Світло включається? Творчий бардак, да. Світло включається, творчий бардак. Що потрібно блогеру, ютуберу для роботи? Ну, мінімально у тебе є набір, мінімальний, є трошки більший набір. Тут є техніка, я в ній не сильно розбираюсь. Ну, мінімально, що вам потрібно, от GoPro, як у тебе, і от така пушечка. Я, в принципі, їздив, сам знімав. Якісь круті сюжети про, наприклад, двіжуха у Мандзюка, я знімав от так само на таку камеру. Це остров Слонових Костей? Україна. Завжди, коли ми з тобою працювали, говорив народ, якщо контент цікавий, ви можете його на телефон зняти. Якщо щось таке дуже цікаве, його будуть дивитися. Якщо контент говно, якими б ви камерами це не знімали, це нікому не потрібно. Тобто в тебе є такий мінімальний набір, коли ти йдеш сам. Гопроха, а це якщо більш якісь серйозні, типу там Ракіті, що записували, там Ярмо. Робити таку помилку! Можна ругатися, так? Ну чому ти не показуєш на 2+2 так футболка, як вони тут показують в Англії? Колишній тренер Динамо сказав, що запрошував тебе в київське Динамо. Я чув про це. Але це було на рівні розмов, без конкретики. Вже йдуть такі гранати тут уже. Це що, це що, клізма чи що? Ні, дивись, це спеціально, щоб екранчик, типу, коротше, екранчик, здається, здувати, коротше, щоб не було на фотоапараті, на самому, зрозумів, так? Ну, тобто більшість людей взагалі не зможе собі дозволити. Ось така камера, вона дуже дорого коштує. Це для фільму «Невідомий Динамо» ми купили. Дети, середину! Біло! Віддай, підстройся під нього, куди там біжати? Пошел, мама. Гарно страхует эту зону. После травмы мне будет очень тяжело, но не думал, что настолько. Довга диагональная передача. Гармаш зупиняє м'яч. Гармаш б'є! Як телевізійна, прям вона наближає. Тобто футбол знімати треба таку камеру. Ну це мінімально. Вона там чи 200 тисяч гривень десь коштує приблизно. Чи 100? Ні, 200 тисяч, воно точно. У нас є одна така камера, типу потужна. Ну тут різні, коротше, ще якісь подарунки. От теж. Бундесліга. Ну от, в общем, коротше, що потрібно, що монтувати, більше нічого не потрібно. І ноут. Ну, ноут по-любому. Ти працював просто на телеку? Так. Да. А що в Ютуб? Хоча на телеку, ну, ти був досить такий один із топ-журналістів. Дякую. І ти в топ, на топ-каналі працював. Тобто вище важко було уявити. Ну, ти пішов на Ютуб. Чому? Я б ніколи не пішов з плюсів, якби плюси хотіли розвивати напрям спорту. Це не пріоритет на плюсах спорт. На жаль. Угу. На жаль. Тобто є клуби, є просто, як сказати,
інвестори, які люблять футбол, і тому там з'являється футбол. Сам менеджмент плюсів, я не бачу там любові до футболу, на жаль. Хоча вони ходять на футбол іноді, але я там не бачу. Футбол дуже дорого, набагато легше поставити якийсь серіал «Мухтар», зробити серіал, його можна 5 разів показувати. Спорт можна 1 раз показати, він може взяти рейтинг, може не взяти. Так, Степан Щербачов, тут живе людина, яка не працює, яка фактично є керівником всього спорту. Колись я десь років, в 2010 році, я починав свою кар'єру фактично звідси з профутбола. Фундамент заклали тут, так що спасибі так, за так, це да, велике. Я вважаю, що ті, хто пішли від нас, вони дуже фахові і дуже цікаві хлопці, і це видно зараз в Ютубі. Тому для нас це мінус, бо Ютуб відкриває можливості для розвитку, а для нас це втрата цінних кадрів. Так що це питання є. І якщо ти хочеш дізнатися, чи є конкуренція, вона є, але певною мірою. Вона не така гостра. Я навпаки вважаю, що зараз не вистачає окремих, більше окремих цікавих проєктів в футболі, в спорті взагалі. Тобто їх треба набагато більше. Я можу назвати плюси Ютуба, тому що попробую те і те. Тобто, по-перше, великий фідбек. Від аудиторії. Друге – впізнаваність. І в соціальних мережах у всьому. По-третє, це, ну, ти все одно робиш те, що ти хочеш. Холдинг, як не крутий, є там формат, обмеження по хронометражу і так далі. Четверте, ти можеш більше як журналіст заробляти, тому що будь-який там холдинг – це все одно, ну, тебе є там якась зарплата, вище неї ти там в рази не стрибнеш все одно, тому що є певний бюджет. Назви мені плюси телебачення. Плюси телебачення. Все одно зараз телебачення іде попереду, скажімо так, інтернет-технології і того ж Ютубу. Це по чому? І по охвату аудиторії, і по впливу. Це все одно на сьогодні займає щонайменше там перше місце. Ага. Звісно, що витрати, наприклад, ти от в Ютубі будеш знімати якогось героя. Береш футболіста, да? Але він став футболістом і впізнаваним в цій країні завдяки оцим трансляціям. Бо якщо не буде цих таких трансляцій, ніхто не буде інвестувати гроші в ті, які потрібно в це інвестувати, щоб показати цей матч, то як ти зробиш цю людину відомою і так далі, розумієш? Ютуб-канал не може собі дозволити близько робити трансляцію, це очевидно. Це різні речі, зрозумій, Ютуб – це формат одного автора, двох авторів, це маленькі формати. І там цікаво, ти можеш дізнатися глибше про когось, або про якусь проблему, емоційніше. Або про щось емоційніше. Ага. Там нема деяких обмежень, лімітів, ти можеш дозволити собі, наприклад, таку лексику, яку ти не дозволиш на телебаченні. Багато є плюсів. Якщо мова йде про базові, великі форматні речі, які лежать в основі того, що люди знають, що є такий чи інший футболіст, то треба інвестувати гроші в самі великі трансляції. Це, ну ти знаєш, це 10, 15, 20 тисяч доларів одна трансляція коштує, щоб її зробити. Я розумію, що це зараз меценатство основного. Тебе один із найстарших ютуб-каналів вже фактично 5 років. Ми всі там ще молоденькі, порівняно з тобою, ще дітвора. Нам два роки, півтора роки. І зараз тільки ютуб-канал починає набирати, як мінімум по кількості. Но ти з'явився ще тоді, коли ютуб, слово ютуб, багато хто і не чув. Розкажи цю трансформацію цих 5 років, коли ти стартував, чого взагалі ютуб? Ютуб – свободна платформа. Якщо хтось где-то і хоче стартувати, я завжди це говорю в любой сфері, це не обов'язково спорт, не обов'язково щось інше. От, якщо ви хочете стартувати і при цьому получить какой-то инструмент для дальнейшего продвижения, это YouTube. То есть здесь вы получите сразу свободу, доступ к зрителям. Все, ваша задача это делать как можно более интереснее. Чтобы канал был таким, каким он стал сейчас, на это ушло много времени. Его зону завершения. Это должен быть Хамес Родригес, который должен сместиться немножечко в серединку и закрыть эту зону. Именно он там должен находиться, а он в момент, когда он должен там находиться, находится в 30 метрах сзади. Он еще не добежал, он не успевает. А при обороне Хамес не выполняет тактическое задание, например, при угловых. То есть он бросает свою зону ответственности, почему-то решает бежать срочно на розыгрыш углового и помогать своим партнерам, хотя у них нет там численного неравенства. Не просто много времени, время хрен с ним. Ушло много сил. Несколько лет ты бьешься просто в стену. У меня было так. Ты бьешься в стену. Многие люди на таком этапе, они просто бросают это дело и начинают делать что-то другое. Несколько лет пахать бесплатно, без любого вообще заработка, чтобы потом, возможно, когда-то что-то будет, ну, это потребовало много сил. Что касается конкретно сейчас, то мой контент не стоит ничего.
ну, в плане создания. Один раз это все было куплено, допустим, да, аппаратура, допустим, свет, звук, какие-то декорации, которые могут меняться, но само по себе создание ролика, оно не стоит ничего. Я монетизую эмоцию. Ну, більше показую якусь емоцію, да, там, движ. Ти монетизуєш свої знання. Да. Но это все пришло только с опытом. Потому что, например, посмотрев свои видео трехлетней давности, ну это же можно умереть со стыда, я и тогда понимал, что это плохо, но будет лучше, я не бросил. Часто люди думают, что YouTube-канал это такая вот золотая жила, ты открыл, одразу полетело. Есть один YouTube-канальчик, он называется «Один на один». Там у вас были «Один на один». Здравствуйте, Виктор Иванович. Если футболист поменял там кучу клубов, это уже... Уже можно делать выводы, что это за футболист. Или тренер. Сегодня у нас пенальти-челлендж. Я на пенальти. Наказание будем ползти, как собачки, как стерлинг. Здорово! С Андреем Пятовым снимаем выпуск. Доброе утро. Ирлана играл против Роналда и Месси. Витя, будешь в программе. Був Пятов, Леоненко, був Мудрик, ёлы-палы. Но він не залетел, я так понимаю, что его заморозило. Да, буквально месяц позанимались этим каналом и решили, что не стоит дальше продолжать. Финансово тянет больше, большие затраты и смысла дальше двигаться в этом направлении не было. Плюс искали свои ниши, там сначала думали в одно направление, потом в другое, уже и третье, и Мудрика попробовали, и Пятого. Оно как-то не заходило, ну, посчитали, что нужно дальше двигаться. Яка у вас была витратная частина на месяц? Сколько вам обходилось вести вот такой YouTube-канал? Вели мы его 2 месяца, где-то больше $1000 выходило в месяц. Камеры, где-то операторы, где-то договориться посидеть в том же кафе, ресторане, где-то, грубо говоря, монтаж. Ну, все это больше $1000 где-то выходило. Считаю, главная ошибка, что каналу надо подходить как к бизнесу, то есть с командой надо обдумывать, что ты будешь дальше, ну, двигать, какой контент, как ты будешь снимать, как сериал, грубо говоря, оно должно повторяться. То есть не так хаотично, как у нас, мы занимаемся бизнесом, потом раз мы прибежали, уже мы блогеры, там, грубо говоря, да. На сегодняшний день, я думаю, YouTube нелегко, ну, как и весь остальной бизнес, это все нелегко. Да, попробовать можно, кого-то, может, стрельнет, надо какую-то индивидуальность, может, проявить, может, где-то правильно надо прорекламироваться, не просто там настроить таргетированную рекламу, где-то, чтобы и блогеры где-то прорекламировали. Сложный бизнес, считаю, надо подходить с головой, с каким-то бизнес-планом или просто с какой-то стратегией минимальной, хотя бы 2-3 месяца, чтобы у вас был какой-то сценарий постоянно, чтобы повторялись сами серії, то щоб було інтересно смотреть. Ми стартували, і нам найважливіше було, щоб він вийшов на самоокупність і приносив якийсь прибуток. От десь через півроку це сталося, і тоді ми вирішили, що классно. Я первое время очень парился, я помню, по количеству лайков, по количеству дизов, по проценту лайков от просмотров. Каждые 2 часа заходил, смотрел новые комментарии. Я не відрізняю особливо YouTube и телебачення, це лише технічний момент, де подається контент. Да? А по суті, те, що ми робимо, до нас робили Денисов і Циганик. Во, просто вони це робили на телеку, і вони робили в якихось в своїх буйках. От є буйки, за які не можна запливати. У нас буйків нема. В нашому футболі неможливо, ніколи не сумно. У нас постійно якась жопа відбувається. От я собі уявляв, що якщо я колись, допустимо, теоретично поїду в якусь Німеччину працювати чи Англію, що я там буду робити? Ну, там же ж нічого не відбувається. Там же ж все по правилах, все скучно, все по регламенту. Вийшли команди, зіграли, пішли. Ну, максимум хтось щось ляпнув в Твіттері, скандал. А в нас, ти що? У нас такі програми не помруть ще років 10. Ну, скільки тебе ще хватить? Давай, о, це інше питання, так. Да. Ну, я сподіваюся, що хтось продовжить справу, ні? Ну, внешнім видом ми вже не можемо напугати більше зрителей, ніж зараз. А от в плані енергетики, я говорю, що лет через 15, ти представляєш собі, то таке? Это уже как сериал «Друзья», который... Как сериал «Друзья» сейчас снимать, это будет примерно то же самое. Ты такие храпаешь, я тобой уже... Служебный роман 30 лет спустя. Зі збільшенням кількості YouTube-каналів взагалі в різних куточках світу, в різних країнах, чи важче тобі стало пилить такие вот контент? Нет. А в этом-то и смысл, что многие каналы повторяют друг друга. И я всегда работаю только для своей аудитории. То есть я не парюсь, что где-то кто-то начал набирать просмотры, где-то кто-то начал выстреливать. Мне все равно. Я собрал свою аудиторию, которая со мной каждый день. Вот представляешь, вот что важнее? Париться по поводу того, что ты сегодня
там не добрал каких-то зрителей, возможно, новых. Ну, там пришло сегодня не 200 новых подписчиков, а 100. И ты думаешь, блин, да что-то как-то мало. Но каждый день, например, в моем случае, ко мне приходит 100-150 тысяч стабильных зрителей. Есть 100 человек и 150 тысяч, для кого я должен работать. Поэтому я думаю только про тех, тем более про тех, кто уже очень давно со мной. И я вижу, что последний год, скорее всего, даже 2 года назад было еще не так весело. Последний год уже куда интереснее. Я думаю, что 2019 был самым прорывным пока. Но YouTube — это такая платформа, что здесь каждый год должен быть лучше предыдущего, потому что по-любому появится еще кто-то, либо те, кто есть, они будут развиваться еще сильнее. Я вижу, что как раз-таки В Украине, в стране, где это, например, не США, где сумасшедшие там телеправа и все остальное, или Англия, как премьер-лига футбольная и вот эти вот дела, то в Украине как раз-таки YouTube может стать двигателем в спортивной индустрии. Может стать двигателем, если с ютуберами работать правильно. Потому что сейчас именно у ютуберов больше аудитории спортивной, чем в телеканалах, потому что я знаю реальные рейтинги телеканалов, и это капец. Условной украинской премьер-лиге гораздо выгоднее начать сотрудничать с ютуберами, которые могут привести в украинский футбол, который нуждается, безусловно, в аудитории и в интересе к чемпионату. Именно ютуберы могут привести зрителей, а не телевидение. Телевидение уже никого не привезет, ничего он с ними не сделает. Все, вот те, кто были раньше, те и смотрят футбол. Поскольку рейтинги падают, значит, даже те, кто смотрели раньше, уже смотрят меньше. Що з про футбол, наскільки задоволені в холдингу, як ця програма історична розвивається? Да. Ну, програмі в цьому році 10 років. Вона потребує змін, це зрозуміло. Чому ми міняємо канал? Ну, зрозуміло, що тому, що менш рейтинговий продукт зараз. Футбол взагалі, от те, що ми казали на початку, він втрачає свою аудиторію, він втрачає всюди по Україні. Для каналів, наприклад, 2+2, які хоче бути там 5-6 в країні, ті рейтинги, які дає взагалі футбол, на сьогодні замалі. Навіть не тільки про футбол, але й матчі Динамо, вони замалі. Я правильно розумію, 2013 рік, 14-й, тоді до війни, був пік про футбол, ну, наприклад, трансляції. От в трансляції видатного матчу, який всі запам'ятали, Дніпро-Металіст, колись погасло світло, дивилося, здається, 3 мільйони людей. В прямому ефірі. 3 мільйони людей. А про футбол 13-14 рік, пікові цифри, які були? Щось 700, в середньому 750 тисяч людей дивилися. Прямий ефір однієї програми? Так, могли до 750-600 тисяч. А якщо взяти 2020 рік, ну, знову ж таки, на 2+2? Падіння значне. Я зараз вам навіть не скажу, ну, думаю, що вдвічі менше людей дивиться футбол. Скільки має приблизно дивитися трансляції матчів, яка має бути ядро аудиторії в Україні, щоб це було рентабельно? 500 тисяч людей. Якщо регулярно, регулярно 500 тисяч людей будуть постійно хотіти дивитися і готові платити за цей контент, це ключове, платити за контент, тоді, скажімо так, ось вся модель, яка розбудовується, може бути рентабельна. Платити телебачення, спортивне телебачення має бути. Ну, ми говоримо десь там сума в 100 гривень в місяць, плюс-мінус. Ну, плюс-мінус, так. 500 тисяч людей, 100 гривень в місяць, це виходить 5-50 мільйонів гривень. В місяць. 50 мільйонів гривень в місяць, тоді ми можемо говорити про те, що буде заробітно. Тоді будуть рости ціни потихеньку. Прав, тоді канали зможуть виплачувати клубам більше грошей і таке інше. Спортивна редакція Денісов на каналі «Футбол» казав, що, ну, вони дотаційні, тому що не можна окупити всю цю машину. Да. Якщо говорити про плюси, розумієш, що це також плюс-мінус дотаційна історія. Чи був хоча б один рік, навіть 13-14, коли, ну, більш-менш був плюс? Плюса не було взагалі жодного разу, але от в ці роки було більше спонсорства, більше грошей від того. Але за всі ці роки, наскільки я пам'ятаю, жодного разу в плюс це не вийшло. Є стала аудиторія. Ті, хто сильно цікавляться, порядка там 200-300 тисяч. Ті, хто час від часу цікавляться, вони там 500-600 тисяч. Ті, хто деколи включає, там, ти,
там мільйон. А тих, хто там взагалі раз в рік, коли там чемпіонат Європи, чи чемпіонат світу, чи збірна грає, їх там 3 мільйони. А ми повинні зробити так, щоб ці 3 мільйони включали кожен раз. Вмикали. Дивилися тебе, себе, того, всього, туди, і дивилися різні різні проекти. Як тільки ця аудиторія буде збільшуватися, вона буде платоспроможна, тоді безперечно відразу з'являться і лідери думок, і нові проекти, і все правильно, ну все буде гарно. Я просто ще хочу сказати, що всі ці проекти, які ви робите, вони йдуть на розвиток футболу. Якщо колись футбол паразитував, ми паразитували більше на футболі, то зараз вже футбол паразитує на нас, тому що ви робите з тих людей, які ще, може, цього не заслужили, справжніх зірок. Угу. І їх будуть пізнавати. Здравствуйте. Дімка, це як і все, ми йдемо гримуватися, Дімка, все. Ми йдемо робити такі, знаєш, як застарілий геронтологічний проект, такі, але які люблять люди. Давай, пока. Бачення футбольне, в футболі контент, він вмирає чи ні? Я не вважаю, що він вмирає, тому що у них все одно найактуальніші теми, всі будуть дивитися трансляції, всі будуть після матчів і коментарі чекати. Це не помре. Якби там хтось цього не хотів. Можливо, треба постійно телебаченню футбольному змінюватися, шукати якісь нові форми, але я з тобою не згоден. І Трибуна писала, що телебачення помирає, воно не помирає. Все одно в них ключові трансляції, розумієш? Ну ми говоримо про те, що в них є фінансовий ресурс. Да, у них неймовірний фінансовий. Вони ж збиткові. Ці канали збиткові, спортивні редакції. А якщо говорити це про... Це дуже збиткові. Я тобі скажу, що зараз, от, наприклад, Мегаго платформа, вона не є збитковою. Спортивна складова не є збитковою. Mm-hmm. Тобто я думаю, що будуть якісь нові форми. От на Мегаго все зроблено максимально раціонально. Там взагалі це їхній канал запускає там 2-3 людини. Максимально бізнес-модель, максимально. Але вони не можуть собі дозволити робити студії, не можуть собі дозволити робити якісь такі додаткові речі. Але я думаю, що вони все одно будуть прогресувати. Вони будуть рости, вони будуть змінюватися. Хто? Ну, канали, вони не будуть стояти на місці. Тобто не можна сказати, що вони все, типа, YouTube переміг. Там була стаття на Трибуні. Mm-hmm. Я так не вважаю. Я вважаю, що вони все одно будуть дивитися, щось змінювати, щось робити. Ну, розумієш, ресурс все одно дуже шалений. Дуже багато що на телеку поки що не змінюється. Ну, така трошки є криза ідей. А я думаю, що вони хочуть змінювати. От этого перелома, когда все уйдут от телека к Ютубу, не будет никогда. До тех пор, пока, например, Ютуб не получит те же самые права. Берем спортивные трансляции. В Ютубе нельзя посмотреть спортивные матчи. Нельзя посмотреть ни футбол. Только изредка, например, Италия показывает матчи Кубка в Ютубе вот в свободном доступе. Когда Ютуб, если мы говорим про спортивный, получит возможность покупать телетрансляции, вернее, просто трансляции, как Amazon это делает, как любые другие платформы, как Мегаго в Украине и тому подобное. Как только это произойдет, тогда, да, тогда телек, спортивный телек умрет. Футбольное спортивное телебачення буде жити ще довго. Буде жити настільки довго, наскільки бродкастери зможуть купувати трансляції, робити трансляції. Що стосується там оформлення довкола трансляції, ну це вже творчий підхід, це вже творчий момент. Я дивлюсь, що канал Футбол зараз, наприклад, дуже багато таких от форматів ютубних роблять, як той же Єло, у мене малий залипає на Єло, так само, як на Трендець, до речі. Вони стараються цими проектами зачепити молоду аудиторію. Ну і плюс ми говоримо про те, що канал, це там мовлення 7 днів по 24 години. Чого ти пішов з телеком? Став такий момент, коли стало зрозуміло, що суміщати неможливо. Тобто, ну не витягаєш, поклав на плечі штангу дуже-дуже тяжку і під штангою просів на задниці. Ну, доводилось робити вибір. Або телебачення, або Ютуб. Насправді мучився дуже довго до того і дуже довго після цього мучився. До речі, я не можу сказати, що я там супер впевнений зараз, що це був такий от правильний вибір. Деколи говориш собі, може треба було цю штангу понести, все-таки ще там чуть-чуть напрягтись, поки вік дозволяє, здоров'я дозволяє. Ютуб дав мені можливість проявити якісь моменти там журналістики. Я за освітою журналіст, робити інтерв'ю, спілкуватися з цікавими людьми, те, чого не було в Ютубі. На каналі Футбол це було. Була програма «Моя гра» з Аллою Бублі. Було б неправильно, якби я підійшов там до керівництва. Давайте буде там «Моя гра» з Віктором Вацком. Це як відносно Алло, це неправильно раз, і це апріорі, бо ніхто не прийняв. Я думаю, на телебаченні це було б нереально зробити насправді в такому форматі, як в мене зараз. Чому? Тому що це розмова 1.5 години, так? На телебаченні 1.5 години розмови, навряд чи хтось запустить. 600 тисяч є підписників на ютуб-каналі «Футбол-1». Це найбільший футбольний ютуб-канал в Україні. Цифри там, звичайно, тільки на оглядах, але невже не можна було зробити проєкт «Вацько Лайт» там, де є вже величезна аудиторія, 600 плюс тисяч людей, і зробити його суто під ютуб, під спонсора якогось букмекера, так, як ти зробив окремо? Ні, ну не було, таких розмов взагалі не було.
на той момент. Я не знаю насправді кухні відповідальності за діджитал напрямок на каналі, тому я тут тобі нічого не скажу. Нічого не можу сказати. Щомісяця в Україні з'являються нові ютуб-канали. Реально, щоб запустити ютуб-канал, треба мінімум достатньо інколи просто лавки у своєму дворі. Нещодавно в українському футболі з'явився ще один ютуб-канал, який називається «Трибуна». Ролики виходять практично щодня і за 10 хвилин вам розповідають найцікавіші новини за день. Поразки, перемоги, позитивні моменти, скандали і різні інсайди. Всю інформацію про ютуб-канал «Трибуна» ти знайдеш під цим відео. Залітай, підписуйся і насолоджуйся новим контентом в українському футболі. Скільки людей працює з тобою? Я, оператор, може бути оператор-монтажер зразу, може бути два оператора, дизайнер. От, і ще один хлопець допомагає, там, оформлює по Ютубу, ну, опис там. 5-4, отак, по-різному. Ну, це як бізнес-проєкт чи це іміджовий проєкт більше? Ну, як рахувати? На даному етапі це бізнесом не назвеш точно. В майбутньому це може стати бізнесом. Але, ну, в принципі, там, за останній час там на монетизацію заробили якісь гроші. І приходять спонсори, теж приносять гроші. Ну, перед цим приходили, да, хороші інтеграції, вже купували непогані бренди. Ну, просто дивись, яка ситуація. Ти працюєш разом з компанією, яка ну, реально велика, вони, можливо, не до кінця говорять, треба стільки-то заробити, тому що можуть бути якісь трабли. Ти їдеш до Ярмоленка? Ми приїхали в Лондон до Андрія Ярмоленка, який мріяв грати у топ-чемпіонаті. Вітаю, раді бачити, дякую дуже. Ти вернувся побосраний. Тебе треба пойти в душ і митися там 4 дня. А я з утра приїжджаю на базу, плюю здесь. Класний випуск. Я знаю, ти все розповідав. На вас іде скільки чоловік туди? Троє. Ти і ще два оператора. Да. Тобто переліт трьох людей, да. Проживання. Це ну, це просто кілька тисяч там, да, є. Да. І ти робиш один матеріал, класний, але да. Він ще ніяк не окупить його, не, там, неможливо фактично. Через це, наскільки тобі от просто розвиватися, чи навпаки важче? Те, що оця бізнес-складова не стоїть і десь не форсить тебе. Ну, я б не сказав, що не форсить. Тут ти сам собі задачі ставиш, як десь конкуренти мотивують. Так, як ти робиш, там, наприклад, не їздячи туди. Це теж ми за цим стежимо, дивимося. Це добре. Якщо у нас є можливість, ми її використовуємо. Це знаєш, це як Ман-Сіті. Ман-Сіті є можливість запрошувати класних футболістів. Вони це роблять. Вони ж не дивляться на темп шепотівку, яка не може цього зробити. Вони роблять собі умови, правильно? Так і ми зробили собі умови. Якщо у нас є змога це робити, чому це не робити? 50 тисяч підписників на Бомбардір. Приблизно півтора роки проєкту. Це та цифра, яку ти очікував, чи плюс-мінус? Я взагалі чесно не рахував це так, що буде стільки чи стільки. Мені треба приблизно рік для того, щоб відчути цю аудиторію взагалі. Плюс я займався кількома проектами паралельно. Плюс ще я займався проектом «Невідома Динамо», який забрав дуже багато сил. Не важно, да, що на вулиці, важно, що рядом. Це була моя ошибка, що непонятно, як би далі все сложилось. Так, звісно, нас потихоньку вибили. Ці зйомки і робота з «Динамо», реально, ну, вона просто багато часу забирала. Чи задоволений я результатом 50 тисяч? Не задоволений, це двійка, це все погано. Знаєш, дуже мало людей в Україні, хто розбирається в Ютубі, як це розвивати. Мені здається, дуже багато аферістів, які там говорять, наприклад, що ми знаємо, ми зробимо, ми розкрутимо. Я все одно, тут перемагає контент, знаєш. Тобто я не можу сказати, що я вже зрозумів, що треба людям. Я розумію, що приблизно скільки може зайти. Наприклад, на телеки мені, наприклад, там, умовно, мені було б цікавіше подивитися інтерв'ю з Юрієм Калітвінцевим, ніж якимось молодим футболістом, Денисом Поповим, наприклад. А Денис Попов інтернет-аудиторії в 5 разів цікавіше, ніж Юрій Калітвінцев. Саша, це одягайся. Так, це одягайся. Може, було спецефект зробити інтернет, тобто воно усе може бути, слиш? Ще раз. Тому я не можу робити свій ютуб-канал, тому що я футболка. А по-друге, ну, напевно, я все-таки не можу ще якось юридично робити ютуб-канал, працюючи на 1+1. А іміджові права належать холдингу? Так. Тобто без дозволу холдинга ти навіть якби хотіла, ну, не можеш? Я можу зробити, але він все одно буде належати холдингу. Я не бачу сенсу. В цьому є свій плюс, тому що я можу користуватися базою, яка належить 1+1. Це там монтажери, оператори, вся техніка. З іншого боку, якщо відкривати свій ютуб-канал, ти знаєш, це достатньо, це затратно, це дуже важливо, напевно,
перша яка штука має бути, коли ти відкриваєш свій YouTube-канал, це крута ідея. Крута ідея, яка не повторює абсолютно нікого. Навіть от в межах холдингу то дають зрозуміти, ну це очевидно, що ваші рейтинги не влаштовують, щоб бути на 2+2. Да. І Щербачов це сказав. Я з точки зору того, що не хочеться, щоб вмер про футбол, щоб він все-таки був. Ну, все йде до того, що його футболять постійно. Там на пізніший час, на інший канал і так далі. І щоб він не вмер, треба щось змінити. Зараз ми будемо виходити на Уніані. Ми собі там, наприклад, візьмемо певний час, я не знаю, який це буде час. Коли у нас є поки що сили, мотивація, коли ми хочемо це розвивати. Якщо в нас не вийде, якщо знову скажуть, що ну про футбол там це дорого, нас передвинуть кудись, або ми взагалі не будемо розвиватися, ну тоді, звісно, ми вже будемо задумуватись про те, що ну напевно тоді ми не потрібні глядачу, телеканалу і так далі. На телеканалах поки що залишається більше можливостей для журналістики. Тому що такі блогери, навіть як ти, і для тебе, напевно, це є проблемою, ви не можете показувати матчі. Ви не можете показувати якусь нарізку матч, огляд матчів. Матчі – це те, що чіпляє, там, голи і так далі. Це те, що люди хочуть бачити. Да, це контент, який ну, там, є в тебе на каналі, він безперечно там, цікавий, тому що там багато відомих футболістів і так далі. Але немає, немає футболу самого. І це зупиняє. В нас є футбол. Телебачення дає можливість заробити собі якась ім'я, заробити собі імідж, набратися досвіду, і тоді вже можна йти, ну, от, як зробив там ти, Рома, Бебек, піти у вільне плавання, робити конкретно свій YouTube-канал. Перейшов на YouTube-канал. Так. З точки зору творчості, так. Тут більше можна себе реалізувати. Ну, 100%. З точки зору фінансів, ти більше заробляєш на YouTube, ніж на топ телебачення України. Тут, так, тут більше. Так. Більше заробляєш. Так, так. Ми зараз в офісі, так. Я так розумію, Фавбета. Це одна із найбільших букмекерських компаній, да, партнер. Тобто самому зробити YouTube-канал в Україні зараз? Можливо. Ну, просто... Самому канал зробити можна. Мені здається, що ти це показав. Всім людям, всім молодим блогерам, хто може. Це реально, але все одно одному це дуже тяжко системно робити, системно тягнути. Ну, ми все одно робили з трибуни, разом робимо з трибуни медіахолдингом. Тобто самому всі найбільші ютуб-канали це роблять з кимось. Радсько, якби, теж, я так розумію, Фавбет і ти Фавбет, Спорт-Арена, можливо, душу. Міля. Єдина. Міля. Так само Фавбет. Да. Кент, я так розумію, теж. Ні, Кент, ні, Кент. Ну, Кент поруч, він плаває поруч. Там плаває, да. До речі, він тут плаває. Коли ви стріми бачите Кента, от він тут запливає. Прямо тут бачите там місце, він пише. Менджуку допомагали робити, але на жаль, тренування людям не так цікаво, як Треша Ліва. Ні, ну я чесно говорю, як є. Так. На жаль, я вже говорив і на Спорт-арені, що я хочу робити контент про тактику. Я знаю, ти теж дуже любиш тактику, але ти цього не робиш, тому що аудиторія дуже маленька. Так. Думаючи, люди, читайте книжки, робіть це частіше, тому що ми хочемо реально щось таке прогресивне робити. Ну, от пацани роблять це таке, вони якось роблять аналітику. Ну я думаю, що 50 тисяч, от вони зараз дуже вдарилися. Ну, вдарилися, і вони самі розуміють, що це плюс-мінус, воно якщо буде рости, то дуже. Але дивись, вони не витрачають на роз'їзди, вони сіли, поговорили, отримали свої 50 тисяч і класно себе почувають. Щас. Поки, я думаю. Да. Так, прогонимося, да? Давай. Всем привет! Сегодня поговорим о последнем туре УПЛ, где голов было даже больше, чем интриги. Вылазка нашего шпиона Сергея Болотникова на Open Air совещание представителей первой лиги. Всем привет! Сегодня говорим о последнем туре УПЛ, в котором голов было больше, чем когда-либо, и руками... Да не, ну чекай, ну куда что больше, чем когда-либо. Ну, я же не говорю, что рекордный тур. Что за... З ними до рангу тут записує, так? Ми можемо, у нас може по 10, по 15 дублів бути. Хто головні спонсори в українському футболі? Це букмекерські компанії. Їм належить більше ніж 90% рекламного ринку. Без букмекерів такий динамічний розвиток Ютуба був би неможливим. Ми дякуємо нашому партнеру, компанії Parimatch, за підтримку і за можливість знімати круті ролики для вас. Якщо ти хочеш зробити футбол ще більш заряженим та емоційним, всю інформацію ти знайдеш під цим відео у прикріпленому коментарі. Бам-бам. Чи без букмекерів реально взагалі ютуб-каналом виживати? Без букмекерів, я думаю, що ні, але ми, в нас є така мета довести це, що це можливо. Ми збираємось запустити донати найближчим часом і Patreon.
і подивитися, як воно піде. Я думаю, за цим майбутнє, це те саме, як телепул. Все має бути платним. Не витягує канал лише на рекламі окуповувати права матчів. Йому потрібно, щоб люди за це платили. Тому має бути єдиний телепул, тому має бути платне телебачення. Люди мають купувати права на показ, на те, щоб подивитися матчі УПЛ. Так само в нас, я думаю, буде... Люди будуть платити, ми за це будемо жити. А у нас є там, допустим, мечта така, що коли у нас буде хайлайт офіційний, то було б круто, щоб у нас була можливість їх показувати. Тому що багато людей пишуть, що, ребята, от якщо б у вас були хайлайти, ми б не смотрели б телевізор взагалі. Нам би вполне було достатньо вашої програми. А хайлайтів зараз в природі нема. Нема такого продукту в магазині, який ти можеш прийти і купити в УПЛ. Тому що немає єдиного пулу. От коли буде єдиний пул, будуть хайлайти, буде цінник на цих хайлайтах, і ми, напевно, об'явимо людям, що ми збираємо гроші на покупку хайлайтів і будемо збирати. Нас двічі банили ТРК Україна за те, що ми там вставляли маленькі відосики якісь, і ми з тих пір не ризикуємо. Ми готові купувати, нам потрібно, щоб був єдиний пул, і для того, щоб була можливість купити ці хайлайти легально, і щоб ціна була якась не космічна. Яка? І ми купимо. Та чорт його знає, мені самому мільйон гривень поставить хайлайт. Мільйон гривень? На сезон, так? Да? Ну, це буде хороший такий челендж для наших підписників, чи зберемо ми мільйон гривень за сезон. Відповіді на ваші найкрутіші питання – це все за нами. З вас, як завжди, підписки, лайки, коментарі. Аудиторія Ютубу дуже молода, вона виросте. І вона в свого часу, я хочу сказати, що з кожним роком YouTube буде набирати. Просто через те, що ті люди, які будуть мати можливість спроможні платити, вони стануть на достатньо серйозному рівні. Вони дійдуть до 30-40 років, почнуть добре заробляти. І безперечно в той момент YouTube перейде телебачення. За рахунок того, що суспільство, яке звикло до YouTube, до тої інформації, яку вона там отримує, воно буде себе добре почувати, воно знати буде, як заробляти для себе, для того, щоб платити гроші. Тому що зараз аудиторія, ця, що в YouTube, вона не готова платити ті гроші, розумієш? Але вона виросте. Вона просто стане, критичною масою, більшістю в суспільстві. YouTube перспективніший. Якщо порівнювати YouTube чи телебачення, то YouTube перспективніший, як подача інформації. Але як технологічний процес, все рівно вони будуть брати все з телебачення. Ти прийшов з телебачення, ти поки що робиш приблизно те саме, що ти робив на телебаченні. Розумієш? Тобто технологічний процес не зміниться. Тобто YouTube свого часу стане телебаченням. Телебачення в основному, і в Україні належить якимось багатим людям, і воно збиткове. В першу чергу, в основному, YouTube це все-таки бізнес-модель, де ти заробляєш, де ти не робиш просто так YouTube, якщо ти не рух, не Григорій Козловський, який там для себе може зробити. Це зовсім інша навіть ціль, з чого вони починають, фундамент. Телебачення на початках було таким самим, абсолютно з такого самого починало. Технологічний процес був достатньо простий. Потім він розвивався. Коли в певний момент ці багаті люди зрозуміли, що вони можуть таким чином впливати на маси, вони почали туди вкладати гроші. І ті гроші почали монетизувати їхню політичну вагу, а не цей. Це було завжди. І повір мені, YouTube таке саме чекає. Взагалі вся проблема в тому, що ми існуємо на платформі, яка сама встановлює правила, які вона хоче. Тобто YouTube сам встановлює, як він хоче. Тобто воно вважає, може там видалювати твоє відео, якщо вважатиме, що там якісь сцени є, які їм не подобаються, які порушують правила спільноти. Тому я бачу в майбутньому все одно те, що топовий контент буде переходити на платформи різні. Да? Тобто ми зараз на шару людям роздаємо дуже класний контент, чесно. Давай не про себе, про тебе, Вітю, Вацька, Душі в душу, Футбол Хаб. Я вважаю, що ця ера безкоштовного контенту, вона закінчиться. Мені дзвонить друг з Америки і каже, пацани, ви такий класний контент і ви все це на шару роздаєте? В Європі це все закрито, це все по каналах, різних платформах і так далі. Тому YouTube реально офігіває, тому що він встановлює ці правила і він не дозволяє нам, по суті, там заробляти за те, що ми робимо класний контент для цієї платформи. В цьому ризик взагалі Ютуба, що в один момент можуть змінитися правила, і вони реально там за будь-який прояв букмекерів будуть все це банити. І це дуже велика проблема. После того, как французы феерично разобрали голландцев на кирпичики, а эти кирпичики перетерли в мел, забив в сухую 4 мяча, я понял, до этого мы просто разогревались. Вот сейчас как заиграем. Добрий день! Ви смотрели этот матч на трибунах? Як ви звернули увагу, багато ведучих зараз на YouTube-каналі – це ті, хто працювали журналістами там на телеку чи ще десь. Але є один із найбільших YouTube-каналів України, називається «Куба Ібра», де ведучий не журналіст, а колишній актор. Це Ігор Пазич. Привіт!
привет. Привет, привет, привет. Очень приятно. Ну, смотри, во-первых, я не колышний актер, а еще и настоящий. Я продолжаю работать в кино, в сериалах. А как я пришел? Это, ты знаешь, я еще когда в институте учился, это было вот в 2010-х годах, и когда я смотрел, как YouTube начинает развиваться, я уже тогда понимал, что это платформа, которая в будущем может, в принципе, заменить телевидение. И тогда мысли приходили, чтобы что-то начать. И я старался, благодаря тому, что я актер, какие-то моменты в создании контента. Так и появился, вы, наверное, знаете, и вы, и ты, фаната, например. Футбол из Лайфен Беларусь? Так я это знал. Я уже даже выбрал команду, которую буду поддерживать. Все подробности по ссылке в первом комментарии. Беларусь, you wanna play? Let's play! И на телевидении это бы стоило бы делать. Просто людям, наверное, это не хочется. Они, например, какое-то шоу запустили, оно выстрелило, и они будут доить из него, пока вот оно прям несколько просмотров будет набирать. На самом деле телевидение, некоторые каналы, это же убыточные предприятия. Они не зарабатывают денег, а там существуют на каких-то этих, типа, как бы дотациях от чего-то. А в Ютубе нам надо выживать, надо усовершенствовать. Чем на одну серию на телебачення зняти потрібно скільки людей? Минимум человек 20-30. Это операторы. Это много, это около 50 человек создают, да, вам сериалы. Платні майданчики, такі як на телеку, кажуть, нам треба 500 тисяч абонентів, ми тоді зможемо окуповуватись і зможемо ще сплатити. 500 тисяч. Ну нереально просто, мені здається. Ну які ти бачиш взагалі цей дроб? Я думаю, таких людей 1200. То, що ти зібрав більше, ніж 200, це вже шалена просто успіх. Я думаю, за кордону багато теж там діаспора дивиться. Ну, людей 1200, хто реально може дивитися про український футбол, хто буде залучений постійно, йому цікаво новини. От їх, на жаль, поки що дуже мало. Яка цифра повинна бути в блогера в кількості підписників і переглядів, щоб він був успішним і вже зароблявся? 1100, я думаю. 100 тисяч підписників, але знову ж таки, не треба ставити дорівнює кількість підписників і перегляди. Да? Тобто це не означає, що якщо тебе 100 тисяч, то всі твої матеріали будуть на 500 тисяч. Це не означає взагалі. От тут треба розуміти, це дуже добре. Наприклад, Футбол Хаб і канали Футбол. Канали Футбол – це найбільший ютуб-канал футбольний, так. І не тільки футбольний в Україні. Там 600 з чимось тисяч підписників. Але якщо подивитися, скільки дивляться їхній контент, не огляди, не трансляція, а їхній контент ексклюзивний людей, то це там інколи тисяча, інколи там 2, 3, 5, а підписників 600, там більше тисяч. Ну, бачиш, Денисов сказав, що у них немає задачі розвивати цей напрям. У них задача якраз платний контент. Тобто весь ексклюзив, все має йти на канали. І це правильно, я вважаю, це правильно. У цьому випуску ви не побачите коментарі з телеканалу «Футбол». За 10 днів підготовки це єдине медіа, яке не знайшло час зустрітися і поговорити на тему телебачення та Ютуба. Користуючись можливістю, я запрошую Олександра Денисова на прямий ефір без цензури та купюр. Я хочу поговорити про Ютуб, телебачення, платний контент. Чому за 10 років на телеканалі «Футбол» немає жодного успішного діджитального інтернет-проєкту? Як змінюються рейтинги на телеканалах? І чи є ще якісь варіанти розвитку та заробітку на телеканалах, крім єдиного пулу та платного телебачення? Вважайте це офіційним запрошенням. Мій телефон у вас є. Чи витісне коли-небудь YouTube телебачення? Через свою більше бізнес-схему і через те, що аудиторія збільшується в Ютубі, а на телебаченні вона зменшується? Ось це хороший вопрос. В ближайшее время нет, я думаю, нет. Якщо канали не будуть змінювати, види змінювати себе. Я говорю про телевізійні канали. І так сейчас. С прошествием времени мы замечаем, что какие-то каналы гаснут, когда-то были они на пике, сейчас все сходит, потому что они не работают над материалом, они не усовершенствуются. Аудитория – это ведь гибкая, они гибкие, и если ты заманишь их контентом на телевидении, ты и на телевидении просмотры увеличишь себе. И тут главное от продукта, все зависит от продукта. Молодежи не нравится смотреть эти сериалы, ну, потому что они, извините, но и... Мне не нравится тоже смотреть эти сериалы. Ты смотри, сколько сейчас профессионалов из телевидения приходят в YouTube. Я сейчас смотрю, сколько развивается новых каналов, которые развиваются быстро. И они что круто, что они берут те навыки и профессионализм, которых они уже есть, они их переносят в YouTube, но где у них больше свободы и нет цензуры. Я смотрю, как блогеры, вот что, какой у них потолок может быть, да, в YouTube я смотрю. Что они дальше идут? Рэп исполнять некоторые идут. Потом некоторые сериалы начинают снимать уже на своих YouTube каналах. То есть, по сути, они превращают свой канал YouTube в небольшой канал, как и на телевидении. То есть, начинается продукт уже такой масштабный. Они уже начинают изготавливать сериал. Они не просто... Все ведь эти интервью,
они ведь тоже пришли к нам из телевидения. Почему вот такая вот фокус этого Дудя? Потому что такого не было, он не задавал эти вопросы. Он мне не спрашивал о таком. Он спрашивал как раз о таком, о чем, например, на телевидении не привыкли спрашивать. И это стало интересно смотреть. Телевидение все-таки это такой столб. Это столб, который его нельзя еще пока... Ну, ты представляешь, если сейчас перестанут каналы производить материал? Все, нет его. То есть то население, которое привыкло YouTube смотреть хорошо, а все остальное население страны, как существовать? Ну, просто думай, навіть у нас вибори зараз президента Зеленський, YouTube канал всі розкрутили соціальні мережі і показав, що навіть як ми здавалися, вибори виграються телеком, уже в соціальних мережах в основному він то виграв. Да, там телек його теж підтримував, але один там, скажімо. Ну, навіть і тут уже теж таке фіаско. Это, да, кстати, хороший пример. Я просто никогда не смотрел с этой точки зрения, да. На телевидении ведь очень много этой агитации, да. Да, вот как можно. Кто владельцы наших телеканалов? Это же, по сути, олигархи. У каждого телеканала есть свой олигарх, который руководит процессом. И пока, а им это важно, им все важно, им нужно преподносить новости в том понимании, в котором им это выгодно. Например, этому олигарху выгодно новость эту сказать так. Ведь новости, если посмотреть на разных телеканалах, они ведь разнятся все. С точки зрения преподносят, который важно телеканалу и человеку, который руководит. Пока вот такие люди, им будет важно контролировать разум людей, возможно, они будут держать телевидение на плаву. А YouTube – это свобода, это полная свобода. Не то, что неконтролируемая, а контролируемая только тобой. И ты можешь делать все, что хочешь там. И поэтому все профессионалы просто бегут на YouTube создавать контент. Это круто, что есть такая платформа, которая позволяет это делать. Спасибо, YouTube, тебе. В один момент я просто зрозумів, що чим, ну, якщо ти робиш розважальний контент, в тебе буде широка аудиторія. Якщо ти робиш, ну, більш таки серйозно аналітичний, як ви робите, це все одно ви впираєтесь в щось. Так, от я дивлюсь, от вас там на стелі 50, от це така стеля, яка буде, ну, десь рости, но уже отак. Так. Наскільки це проблема зараз для вас? Не проблема, тому що я з самого початку розумів, що є ця стеля. Ми не розважаємо контент. Ми не заходили в YouTube, я не заходив в YouTube з метою, що ж мені таке зробити, щоб мене дивилися. Я заходив в YouTube з ідеєю, що я хочу робити в YouTube, чи будуть мене дивитися. І коли мене почали дивитися, нас почали дивитися, я кайфую, отримую задоволення, і ми вже на тому рівні, на якому я кайфую, отримую задоволення, і може бути приріст, ми розуміємо, просто за рахунок того, що більше людей починають користуватися Ютубом. От і все. Вже плюс. Ми все-таки як-то сучим лапками по молоку збиває сметану. От ми зробили формат інтерв'ю. Да. Зараз немножко всі з карантину забросили, але це нам дало определенний рывок. Ми чуть-чуть вийшли на качественно другий рівень, навіть по кількості просмотрів. Наша журналістика спортивна, я завжди вважав, футбольна принаймні, що вона на голову вище за український футбол. І мені здається, що зараз ця тенденція зберігається. Звучить як тост. Тебе вже називали як там спеціалістом в медіа, як один із претендентів на керівництво в УПЛ, на президента УПЛ. Наскільки я знаю, ти там сам, сам відмовився. Да. Ти да. говорив про те, що не до кінця медійно приваблива зараз УПЛ, мало хто працює над тим, щоб вона розвивалась. Вона взагалі не розвивається. Не розвивається. От да. мене така пропозиція до трансляторів, в тому числі. Чому б вам не пустити на чашу стадіона блогерів, які б стояли за воротами і давали б там максимум 20% з матчу, які зняти за воротами, в свої випуски? Ну, на сьогодні, розумієш, ми працюємо за системою збереження ексклюзивності. Ми показали б атмосферу зсередини. Да. Да? Якась наша аудиторія б навпаків, їм було б цікавіший футбол. Да. Те, що ми робимо зараз там з першої ліги. Да. В нас же ж огляди люди не будуть дивитися чи трансляцію. Ми ж не показуємо цей огляд. Ми показуємо якусь атмосферку, якусь емоцію. І вона буде Можливо, розумієш, ну, ну це от дивись, ми як медійники, от ми медійники. Мені здається, що ми допоможемо один одному. З моєї точки зору, то знаєш, є дві точки зору. Моя особиста точка зору і точку зору власника цих прав, та, ну, тобто холдинга наш. Так. Моя особиста точка зору, зараз футбол потрібно відкрити всюди. Ну, це я особисто. Всюди. От всі канали мають бути відкритими. Не треба їх зараз закривати. Я би на 3 роки відкрив канали 100%. Золоті слова, і зараз ми домалюємо нім, бо там 100%. Я би відкривав всі канали, так. Да. Чому? Тому що зараз, з моєї точки зору, ну, оскільки це YouTube, я скажу так, це дупа. Розумієте? А. Те, що зараз ходять інші, бувають матчі, я бачу, там одні родичі сидять футболістів. Все. Нема людей, розумієш? Це в Києві, це інші
кому це потрібно, розумієш? А якби, наприклад, Ліга поговорила би з блогерами і дала якийсь мінімальний доступ, хай наші матеріали будуть не про топові клуби, хай наші матеріали не будуть виходити зразу після гри, будуть після 4 дні після матчу виходити, ми б могли ще більше цей продукт типу, завернути. Мало хто знає футболістів Олімпіка, мало хто знає футболістів Ворскли, Карпат. Ну от я зараз трошки абстрагувався від цього і дивлюсь на український футбол збоку. Так, трошки збоку. Я раніше був в процесах, і я думав, блін, чому не дивляться, це ж так цікаво. Та ні, ребят, це не цікаво взагалі. Ну, типа, і над цим треба працювати для того, щоб це було цікаво, щоб ці люди були впізнавані. Всі зацікавлені, щоб цей продукт розвивався. Але з іншого боку, є канали, які платять колосальні кошти за ці права. Вони платять, вони хочуть це використовувати для себе, тільки на своїх платформах. Угу. Але вони не до кінця цей потенціал цього контенту використовують. Не до кінця. У них просто сил не вистачає на це інакше трошки подивитися. До речі, навіть зустрів Андрія Несмачного, коли його знімали. І він сказав, що ці проекти YouTube, вони з'їли вже, вони перемагають футбольні програми. Це Андрій Несмачний сказав. Угу. А ти як думаєш? Ну, я вважаю, що ще боремося. Просто, знаєш, у людей стало більше вибору. Їм не треба чекати вечора, в будь-який момент прийшов, подивився і все. І так само, мені здається, що і програми вже почали в Ютубі дивитися. Є два істочника доходу від Ютуба. Це монетизація самих роликів. Ту рекламу, яку ви смотрите внутрі відео. Перед началом відео, внутрі, хтось ставить після. І це рекламні контракти. Так як і по суті везде, ведь ми ж пішли по тому же пути телевізора, якщо подумати. Мы же тоже продали рекламу внутри своего продукта. Мы ничем не отличаемся совершенно. Чому тисячу, там 100 тисяч переглядів телека до сих пір багатьох рекламодавців вважається дорожчим, ніж 100 тисяч переглядів в Ютубі? Мне кажется, сознание просто еще не поменялось. Вот рекламодатели, особенно большие рекламодатели, они просто еще не дошли до этого, но они дойдут обязательно. То есть, пойми, YouTube, он развивается постоянно и постепенно. Телек не развивается уже сколько? Ну, не знаю, лет 15, так точно. Ну, максимум это что? Постройка новой студии, но как бы ты как был картинкой в ящике, так и остался. YouTube может развиваться более динамично. Ось ця студія коштує стільки, як всі ютуб-канали зі всією технікою і всім-всім разом взяти за останні 10 років в Україні. Бачите, запорожній прибуток, ми жодне тут розпускання. 20-20. З повернення. Так, дякую дуже. Вони гарно. Це ти навчила його фотографію робити? Звісно, 10 років тренувань. Ти думаєш, що в неї 70 тисяч в інстаграмі? Вона дуже просто дорогий фотограф. Вона не може бути старенькою. Огляд футбольний ніколи не буде старенькою. Гол, той матч з ідеї в Англії працює скільки років. І вона не стає старенькою. 60? Ну, багато років в нас працює. Тому що огляд, люди будуть завжди хотіти після футболу отримати купу насолоди, купу, не купу, купу інформації, купу якихось певних емоцій для того, щоб згуртувати навколо себе ту всю історію, собі скласти в голові і жити до наступного тижня. Так воно буде. Я скажу, що нового про футболі постійно. Знаєш що? Нові сутні Саші Лободи. Ютуб та телебачення по-своєму круті, і, звичайно, у кожного є хороше майбутнє. Головне, щоб Ютуб та телебачення не заважали, а допомагали та підтримували один одного. Чим цікавіший та крутіший буде український футбол, чим більше про нього будуть говорити і чим більш популярним він буде ставати, тим більше буде аудиторія, тим більше буде рекламодавців, і від цього виграють усі. Напишіть у коментарі, що ви думаєте про Ютуб та телебачення, які Ютуб-канали дивитесь ви і чи дивитесь ви телек. Також ми виберемо три найцікавіші цікавіших коментаря, і переможці отримують безкоштовні консультації на вибір від ютуб-каналу «Трендець», від Олександри Лободи або від «Тато таке». Дякуємо, що ви з нами. Це ютуб-канал «Трендець». Тут вся атмосфера та весь бекстейдж українського футболу. Приєднуйся!